Впевненість, знання та трішечки фарту. В Україні стартувала основна сесія ЗНО. Розпочалася вона тестуванням з хімії. На нього у Дніпропетровській області зареєструвалися майже 1500 учасників. В одному з пунктів здачі іспиту побувала і наша знімальна група. Дніпровське НВК номер 144 – один із шести пунктів здачі ЗНО з хімії. Тут вже зібралося чимало бажаючих скласти цей іспит. На вході кожному вимірюють температуру. Аби уникнути скупчення, учасників тестування до будівлі почали впускати за 15 хвилин до 10-ї, а за 10 хвилин до 11-ї двері зачинили. На вході перевіряють документи. Серед обов'язкових – паспорт та запрошення перепустка. Номери аудиторій на інформаційному стенді. При вході до аудиторії – повторна перевірка документів. Із собою допускаються лише ручка з чорними чорнилами та пляшка води без етикетки. Обов'язково просимо вимкнути телефони, залишити свої речі на місці для особистих речей і проходити в аудиторію. Виходити в туалет дозволяється. Ми відмічаємо час, який діти залишають аудиторію і через скільки вони повертають. До аудиторії потрапили, залишилось вдало скласти тест. Учасники ЗНО кажуть, хвилювання залишили за дверима. Переживань ніяких нет, наоборот, облегчення. Наконец-то это все началось, быстрее закончится. Сразу действовать по логике, либо по интуиции. Если что-то непонятно, або оставить на чуть-чуть потом, и потом к нему вернуться. Ну, я готовился, надеюсь, хорошо сдам. Ни о чем не переживаю, уверена, что я должна точно сдать. Ну, где-то на 170. У цьому пункті здачі ЗНО для тестувальників підготували 15 аудиторій. Окрім хімії, тут складатимуть екзамени ще з 4 предметів. Пункт тестування підготовлений згідно карантинних вимог. Діти, які заходять, сидять по одному, парти розташовані на відстані 1,20 м, 1,50 м, і є всі засоби необхідні для проведення тестування. На іспит з хімії 2,5 години. Результати оприлюднять до 4 червня. Наступний тест вже 24 травня. Абітурієнти складатимуть іспанську, німецьку та французьку мови, 25-го – англійську, а 28-го – математику. На ЗНО зареєструвалися понад 30 тисяч мешканців Дніпропетровщини. За цими показниками наша область – друга після Києва. Дар'я Пшениша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».